Ще на 3 місяці в Україні продовжили мобілізацію і воєнний стан. Без ПДВ і мити. Наскільки подешевшують тепловізори і квадрокоптери? Та відлік по-новому. УГКЦ змінила дату святкування Різдва. Головні новини 7 лютого за мить в ефірі 33-го каналу. У студії Сніжана Мазур. Коптери, тепловізори та рації. Верховна Рада України звільнила від оподаткування низку товарів для ЗСУ. Якщо раніше такі прилади ввозили як гумдопомогу, то тепер зможуть і як товари комерційного призначення з податковою знижкою. Норми тимчасові на період воєнного стану, але не довше, як до 1 січня 2024 року. Деталі у сюжеті. Волонтерка Тетяна Юзепчук допомагає нашим Збройним силам вже близько 9 років. 8 з них очолює благодійний фонд. За увесь час важко злічити кількість усього купленого та відправленого на передову обладнання. Однак раніше усе це привозили в Україну як гуманітарну допомогу. Коли товари подвійного призначення, то відповідно, скажімо, що на стороні, наприклад, там інших країн могли бути багато питань, чому ці товари завозяться саме громадськими благодійними організаціями. Тепер же підтримувати військо стане простіше. Верховна Рада зняла усі бюрократичні обмеження щодо імпорту важливих для нашої оборони товарів, а саме скасувала ПДВ і мита на ввезення безпілотників, тепловізорів, рацій, оптичних прицілів та приладів нічного бачення. Ми прямо в законі виписали, що експортному контролю зазначені товари подвійного призначення не підлягають, що значно спростить митне оформлення їх і відповідно скоротить термін до передачі до Збройних сил. Спочатку повномасштабного вторгнення Хмельницька міська рада лише дронів та квадрокоптерів закупила вже понад 200 одиниць та ще близько сотні тепловізорів. Олександр Семчишин каже, подібні товари не лише нищать ворога, а й здатні рятувати життя наших військових. Він однозначно має бути змитний, тому це правильний крок. Єдине, що такий крок мав би об'єктивно бути зроблений 25 лютого. Волонтери кажуть, зараз ситуація на фронті вкрай важка. Нашим бійцям потрібне якісне спорядження ще на позавчора. А збирати кошти на обладнання стає все важче. До прикладу, лише один квадрокоптер коштує мінімум 148 тисяч гривень. Це з покращеним зумом. Так, це дорого, але це важливо і це рятує життя, і це очі наших хлопців. Тому допомога дуже і дуже є важливою зараз. Благодійники сподіваються, закон дійсно запрацює на підтримку Збройних сил. І тоді військові отримуватимуть усю необхідну допомогу без зволікань і не за всі гроші. Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини 33 канал. Без ЗНО та ДПА Верховна Рада України ухвалила рішення про спрощену процедуру системи оцінювання випускників на 2023 рік. Як і минулого року, абітурієнти складатимуть мультипредметний тест, однак третій предмет тепер буде на вибір. Василь Малюк уже не ВО. Його призначили головою СБУ, а Ігоря Клименка – міністром внутрішніх справ. Крім того, Рада продовжила воєнний стан в Україні і загальну мобілізацію ще на 90 днів. Деталі у наступному сюжеті. Новий міністр та продовження мобілізації. Верховна Рада України прийняла низку важливих рішень. Одне з них стосувалося системи оцінювання випускників шкіл. Нардепи скасували ЗНО та ДПА у 2023-му. Натомість абітурієнти здаватимуть мультипредметний тест. Єдина відмінність від минулорічного – третій предмет на вибір. Нинішнього року я би сказала, що він ще спрощений, тому що після тривалих обговорень, це було обговорення Міністерства освіти, і науки України, профільного комітету, низки інших народних депутатів, було ухвалено рішення, що обов'язковими є 2 предмети, третій предмет має бути на вибір. Парламентарі порушили питання повернення предмету історії України до переліку обов'язкових при складанні ЗНО. Бо кожен громадянин має знати про минуле своєї держави, особливо в часи, коли агресор намагається знищити нас як націю. Знання української історії молодою людиною, власне, формує її усвідомлення і приналежність до української національної ідеї, тобто до українського народу. І особливо в час війни, коли наші захисники, власне, борються на Сході, історія є також важливою зброєю, яка здатна розвінчувати, руйнувати ці кремлівські міфи про ідеї руського світу.
Уже вшосте з початку війни народні обранці продовжили термін дії воєнного стану та строку загальної мобілізації ще на 90 діб за 344 нардепи. Більше не ВО. Я розраховую також, що Верховна Рада України сьогодні підтримає призначення на посаду міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, офіцера, який зарекомендував себе гідно у захисті нашої держави від ворога. Ігор Клименко став новим членом уряду, міністром внутрішніх справ. Парламентарі підтримали й призначення Василя Малюка на посаду глави Служби безпеки України. В українському епосі ми шануємо такого героя, як козак Мамай. У моєму кабінеті є картина, де він зображений з бандурою, сидить на черепах ворогів України. Тож смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам. Також парламентарі за основу прийняли законопроєкт про запровадження принципу відкритості в оборонних закупівлях. Відтак, в системі ProZorro обов'язково мають бути вказані ціни на товари для військовослужбовців. Юлія Васильєва, Давид Авершин. Новини. 33 канал. 3,5 тисячі людей загинули. В рази більше постраждали та втратили житло. Попередні наслідки жахливих землетрусів тільки у Туреччині. Зокрема, до українського посольства в Анкарі надіслали запити щодо 28 осіб, з якими рідні втратили зв'язок. Частину із них уже вдалося розшукати. Їхні будинки зруйновані. Проте життю нічого не загрожує. Найближчим часом до країни мають прибути українські рятувальники. Поки не віднайдено родичів, більшість жителів цих місцевостей залишаються на місці в сподіванні на те, що рятувальники допоможуть їм витягнути своїх рідних чи знайти своїх рідних в завалах після землетрусу. Також зараз з'явилася інформація про те, що більшість готелів Анталії також відкриваються для заселення тими, хто бажатиме покинути свої ці території, знищені міста і містечки, населені пункти. І я не виключаю також, що буде розроблена якась окрема програма для тих, хто втратив житло, щоб їм забезпечити проживання. Насправді тут питання про спорудження соціального житла вирішується доволі швидко. Є спеціальні державні програми, які дозволяють малозабезпеченим сім'ям отримувати досить швидкий термін соціальне житло. Тому з будівництвом якби проблем немає із розміщенням, але зараз ще рано говорити про те, які регіони і куди будуть розселятися ті, хто постраждав від землетрусу, оскільки все-таки люди сподіваються ще знайти своїх рідних і кінцево з'ясувати, чи вони живі. Шанси на мир знижуються щодня. Про це під час засідання Генасамблеї сказав генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Мовляв, ймовірність подальшої ескалації в Україні зростає. Члени ООН сприяють пришвидшенню настання перемир'я. Перспективи миру віддаляються. Ймовірність подальшої ескалації та кровопролиття продовжує зростати. Я боюся, що світ бреде у масштабну війну. Боюся, він робить це широко відкритими очима. Якби кожна країна виконувала свої зобов'язання згідно зі статутом ООН, то мир було б гарантовано. Нам потрібно прокинутися і братися за роботу. Сімейний підряд. СБУ повідомила про підозру дружині Медведчука. Сама Оксана Марченко виявилася кінцевим бенефіціаром мережі київських фірм і підприємств у Ялті, які в свою чергу переводили мільйонні суми на рахунки Росгвардії та МВД РФ. Як з'ясували слідчі, давали гроші вони нібито на охорону нерухомості Медведчука на території Криму, а ще регулярно поповнювали бюджет країни-агресорки за рахунок сплати податків і зборів. Загалом переказали понад 50 мільйонів гривень. Для реалізації схеми Оксана Марченко зареєструвала в Ялті товариство зі статутним капіталом понад 1 мільярд російських рублів. Для його створення задіяла активи трьох підконтрольних інвестиційних компаній, які розташовані у Києві. Потім кримська фірма підписала відповідні охоронні угоди зі структурами Росгвардії та МВС РФ. За даними слідства, після початку повномасштабного вторгнення РФ, компанія Марченка продовжила фінансувати бюджет рашистів. Під час 11 обшуків на об'єктах нерухомості дружини Медведчука, офісах її київських компаній та за адресами проживання їхніх топ-менеджерів співробітники СБУ виявили документи, комп'ютери, флешки та мобільні телефони із доказами оборудок, печатки та банківські картки, які фігуранти використовували у незаконній діяльності.
Дві через вісім. За таким графіком відключень світла нині живе Одещина. За інформацією ДТЕК, це той максимум, який може забезпечити регіон вціліле обладнання. Однак в області досі залишається складна ситуація з електроенергією. Електрикам вдалося скоротити періоди відключень завдяки генераторам. Їх під'єднали до критичної інфраструктури, чим дещо розвантажили мережу. Переважна більшість міста і Одеського району вже зараз підключені до водопостачання. Поступово електроенергія теж надається відповідним мікрорайонам і опалення в тому числі. Але хочу окремо зазначити, що те, що стосується критичної інфраструктури, перш за все, наприклад, лікарень, то у нас всі лікарні та пологові будинки в регіоні, а саме і в Одесі, в Одеському районі, там, де були проблеми, жодної хвилини, я підкреслюю, жодної хвилини не припиняли своєї діяльності, працювали і працюють у штатному режимі. В лікарнях, пологових будинках є опалення, є вода, є енергопостачання і всі відповідні медичні послуги людям надаються, тому що завчасно готувалися, відповідні рішення було прийнято і забезпечені альтернативними джерелами енергії. Потрапили у холодний капкан. Учора двоє рибалок провалилися під тонну кригу на річці Вок. Рятувальники виявили чоловіків вже у воді. Один із них рукою вчепився за перевернений човен та тримав свого напарника. Проте той вже втратив свідомість. Врятувати останнього не вдалося. 58-річний подолянин загинув на місці. 53-річному пощастило. Зараз він у лікарні. Порушили мовний закон. Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь розпочав заходи контролю за судом на Хмельниччині, бо до секретаріату обсудсмена надійшло звернення від громадян щодо порушень законодавства служителям Феміди. Серед інших відзначилися і працівники однієї з установ Хмельниччини. Вони склали постанову недержавною мовою. На адресу секретаріату уповноваженого із захисту державної мови продовжують надходити звернення громадян щодо порушень мовного закону працівниками судів. У зв'язку з цим у 2023 році уповноваженим розпочато здійснення двох заходів державного контролю за застосуванням державної мови у судах Дніпропетровської, застосування недержавної мови під час виконання службових обов'язків працівницею суду та Хмельницької, складання постанови суду недержавною мовою областей. Колеса для військових. Волонтери Поділлі у співпраці з Хмельницькою міською радою придбали 6 машин на потреби Збройних сил України. Автомобілі із Франції. Вони вживані, бо ж були у користуванні тамтешньої армії. Кошти на обновки зібрали завдяки акції, яку розпочали на День міста. Цього акумулювали майже 4 мільйони гривень. Більше, розповість Юлія Васильєва. Колеса для ЗСУ. У Хмельницькому захисникам передали 6 машин. Їх отримали військові частини, які виконують завдання у зоні бойових дій. Ми передали ці військові вантажики тим бойовим військовим частинам, які базуються в Хмельницькому, які несуть військову службу в різних точках, але це обов'язково нульові позиції. Ну і, власне, ці військові вантажики будуть служити для наших військових. Кошти на авто зібрали під час акції «Богдан Хмельницький на коні, а наші хлопці ЗСУ ще ні». Збір оголосили на День міста. За 2 місяці вдалося накопичити майже 4 мільйони гривень. Кожна обновка – по 16 тисяч євро. Чимало грошей витратили на логістику. В зборі коштів брали участь представники бізнесу, власники великих компаній, малий бізнес. Люди скидали абсолютно різні кошти, там від 500 гривень до 400 тисяч гривень. Це були працівники міської ради, депутати міської ради, освітяни, медики, працівники культури, спорту, абсолютно всіх галузей. І навіть самі військові так само долучалися до збору. Ці машини купили у французів, які були у них на озброєнні. Вони вживані, але добротні. У Хмельницькому провели техогляд кожної гаєчки. Це не цивільні автівки, які не мають певних тих там параметрів, певних блокування диференціалів, певного кліренсу, певної вантажопідйомності, певної стійкості до тих чи інших умов війни. Тобто вони є мультифункціональні, вони можуть як перевозити багато тонн вантажу, вони як можуть боєкомплекти, боєприпаси, вони можуть забирати поранених, вони можуть перевозити особовий склад. Окрім машин, наші військові отримали низку корисних речей від міської ради, зокрема і термобілизну. Наразі благодійники готують уже наступну волонтерську допомогу, планують придбати пікапи. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, новини, 33 канал.
Відлік по-новому. Українська греко-католицька церква переходить з 1 вересня за новим стилем. Початок індикту 2023 року Божого на новий стиль для нерухомих свят із збереженням чинної Пасхалії. Це рішення архієрейського синоду УГКЦ в Україні. Зміну календаря вже назвали історичною. Що це означає, обговоримо із Михайлом Квасюком, керівником прес-служби Львівської архієпархії УГКЦ, деяконом. Вітаю, пане Михайле. Христос рождається, вітаю всіх наших глядачів. У чому різниця між рухомими і нерухомими святами? Ну, перш за все, рухомі свята – це ті свята, які ми можемо логічно, так, тобто якось рухати їх. Тобто, наприклад, прийшла зміна, ми переходимо на новий стиль святкування свят, і відповідно до них входять такі свята, як Різдво, Богоявління, іменини, так, також, наприклад, Михаїла, Романа, Андрія. Ось, і є нерухомі, це ті, які залежать від Пасхалії, від Христового Воскресіння. Тут є різні такі літургійні моменти, нюанси, які, власне, беруться до уваги. І, наприклад, вже після Воскресіння, наприклад, зіслання Святого Духа свято, П'ятидесятниця, після Воскресіння, Пасхи, 16 квітня цього року, ми рахуємо 50 днів, відповідно, від цієї дати залежить вже зіслання Святого Духа. Наступного року буде інша дата. Ось, і тому минулого року ми бачили, спостерігали дуже великі дискусії стосовно Різдва Христового, коли святкувати. От, цю річ взяли до уваги, як і інші свята, і відповідно ми переходимо на новий стиль, який дозволяє вже всім разом єднатися 25 грудня. Чому саме з 1 вересня буде діяти нововведення і що буде нового? Ну, власне, щоб якось зробити літургійно правильно, церковний рік розпочинається з 1 вересня, вже з новим стилем. Ось, і відповідно, наша Українська греко-католицька церква, наші ієрархи вирішили вже стартувати правильно, тобто по-богословській літургійно. Відповідно, перше число офіційно є новим церковним календарем. Відповідно, ми також і стартуємо з новим стилем 1 вересня. Якщо не всі парафії будуть готові, чи буде якийсь перехідний період і скільки він може тривати? Звісно, наші ієрархи зауважили цей такий варіант, що, можливо, до 25-го року включно парафії, які не готові, не чуються перейти на новий стиль, можуть залишитися спокійно на старому стилі до 25-го року. Чому до 25-го року? Зараз ведеться певна така комунікація, спілкування між двома архієреями, це і папою Франциском, і патріархом Константинопольським, про те, щоб Пасхалія святкувалася разом. І з нагоди 1700-річчя першого Нікейського собору, це є найважливіший собор, який торкає всі церкви. Ось, на ньому якраз буде річниця 1700 років, де буде святкування. Можливо, вдасться, щоб всі християни врешті-решт святкували Пасхалію Христового Воскресіння разом. Чи важко здійснити такий перехід? І якщо все ж таки так, то які саме труднощі виникають? Я думаю, що вже зараз те, що відбувається безпосередньо в Україні, цей історичний крок, до якого готові не тільки Українська греко-католицька церква, але й також Православна церква України, оскільки в Православній церкві України також є ініціативи та на рівні парафіяльному, де готові люди перейти вже на новий стиль святкування. Ось, була зустріч двох архієреїв, глави Української греко-католицької церкви, глави Православної церкви України. Комунікація ведеться. Я думаю, що такі кроки, вони якось узгоджуються, оскільки дуже важливо в Україні мати єдність, духовну єдність, перш за все. Коли буде ця духовна єдність, буде і наша перемога також. Тому я думаю, що ці кроки ведуться, і безпосередньо вони матимуть свої якісь рішення і наслідки хороші. На вашу думку, скільки часу потрібно, аби нові дати устаткувалися в Україні? Ви маєте на увазі рухомі чи нерухомі так, свята? Нерухомі. Рухомі. Ну, тут питання дуже таке особисте, я б сказав. Оскільки коли торкається іменин, то кожна людина буде реагувати і думати, ага, стоп, це ж було 21 листопада Михаїла, а тепер воно 8 листопада. Та? І тут трошечки зміщується якась певна така звиклість.
Ось, але це також буде і пробудження. Тобто, бо багато хто навіть своїх імен не пам'ятає, можливо, так, коли там вітаєш. Але це буде така гарна нагода вивчити, звикнути до чогось нового і звикнути в хорошому розумінні, та якось спільно святкувати з Богом молитовою. Дякую, пане Михайле, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, ми спілкувалися з Михайлом Квасюком. Історії з окупованого Криму презентували у Хмельницькому. Це виставка фоторобіт українських репортерів Аліни Смутко, Тараса Ібрагімова і Альони Савчук. З 2014 по 2019, перепрошую, вони висвітлювали порушення прав людини окупаційною владою на нашому півострові. За це потрапили під заборону на в'їзд до Автономної Республіки ТРФ на термін від 10 до 35 років. Бо показували правду, росіяни не люблять, а мусимо ми її знати. Так виглядає захист від екстремістів по-російськи. Це фото 2018 року. На ньому омонівці. Їх пригнали, аби зірвати зібрання «Кримська солідарність» неофіційного правозахисного руху. Силовики нібито отримали анонімку про озброєних людей. Альона Савчук побачила, як це було, і зафільмувала усе на фотоплівку. Тільки почалося засідання, приїхало десь, мабуть, 5-7 автозаків, автобусів з ОМОНом. Вони просто ввалюються в це приміщення якогось ресторану, рану умовного в Судаку, і починають всіх знімати на камери для того, щоб потім по факту виписувати адмінки. І це яскравий показник того, що незалежно від того, чи ти робиш щось, чи ти активний, чи ти не активний, чи ти просто родич тієї людини, яку посадили, чи ти просто проходив повз, не потрібно нічого, ніякої підстави для того, щоб тебе пов'язали. Це одна із 22 світлин фотовиставки історії з окупованого Криму. Часовий проміжок зйомок від 2014 до 2018. Працювали над фіксацією життя проукраїнських активістів і кримських татар троє журналістів. Тарас, і Аліна і Альона, вони приїжджали фізично, да, до будівель так званих судів на території окупованого Криму, якраз знімали не лише самі процеси політичні, да, судилища над нашими громадянами, але також вони фільмували життя родин, тому що вони стали жертвами цих політичних переслідувань. І самим репортерам довелося не солодко. Вони у Росії і анексованому Криму стали персонами нон-грата на період від 10 до 35 років. Втім, ще легко відбулися. До проукраїнських діячів на півострові кремлівські силовики не такі поблажливі. Наразі відомо про 155 осіб, яких ув'язнили. Де вони зараз, навіть рідні не знають. Ми намагаємося фокусуватися на історіях окремих людей. Тобто це за тими меседжами, які в новинах або у соцмережах, ми намагаємося побачити людину і трагедію її конкретно, її сім'ї. Чому саме вона зробила цей вибір? Тому що важливо сказати, що багато з тих чоловіків, яких саджають зараз, вони прекрасно знали, що в один момент за ними прийдуть. І вони чекали цього моменту і були готові. Хмельницький першим побачив цю фотовиставку. Далі світлини поїдуть до Кропивницького, Чернівців, Одеси, Луцька та Львова. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал. Хто хоче стати підприємцем, в Україні поновили урядову програму «Є робота, своя справа». Це змога отримати мікрогранти на старт чи розвиток бізнесу. Минулого року такою можливістю скористалися понад 3,5 тисячі українців. Із Держбюджету їм погодили 2 мільярди 222 мільйони гривень грантових коштів. З них 27 мільйонів для 118 підприємців із Хмельниччини. Швейне виробництво, кафе і кав'ярні, медичні центри, 286 подолян мали б отримати можливість для праці. Одна із головних умов такої підтримки – створення нових робочих місць. Цьогоріч плани у влади амбітніші, на відміну від минулого року, коли було 10 хвиль подачі заявок на 2023-й. Передбачено удвічі більше. Про старт першої розпитаємо Сергія Залузького, заступника директора Хмельницького обласного центру зайнятості. Доброго дня. Доброго дня, пане Сергіє. Коли розпочалася подача заявки і як стати учасником? Вимоги до учасників не помінялися із минулого року. А почався проєкт у 2023 році з 1 лютого. Тобто ми вже сьогодні маємо 6 поданих пакетів документів. Вони будуть розглядатися на 2023 рік, передбачено 20 хвиль подачі таких документів. У минулому році у нас було всього-навсього 12 хвиль. Тобто розширюється час для подачі документів та можливості підприємців.
або розширити свій бізнес, або можливість людей, які хочуть запустувати свою справу, відкрити такий бізнес. Чи є якісь пріоритетні напрямки? Пріоритетні напрямки не визначені. Будь-який підприємець чи людина, яка хоче започаткувати власний бізнес, може подати свою пропозицію на розгляд комісії обласного центру зайнятості і державного центру зайнятості. Будь-який напрямок буде розглянутий, і якщо він відповідає вимогам порядку, виконати всі умови, пройде перевірку в уповноваженому банку, яким є Ощадбанк, і в 2023 році також підтверджена буде ділова репутація, він буде являтися резидентом України, не буде знаходитись на непідконтрольній території або на території, де здійснюються військові дії. Така людина, бізнес-план такої людини буде розглянутий, зрозуміло, і якщо там все чітко вивірено, він буде, я надіюсь, підтриманий. А чи має бути бізнес-план завчасно вже підготовлений, повністю сформований, чи, можливо, ви допомагаєте його створити? Ми з радістю допоможемо людям, які мають сумніви стосовно правильності написання бізнес-плану, і робили це в 2022 році, і будемо продовжувати робити це в 2023 році. У нас два рази на місяць будуть проходити онлайн-семінари. От в лютому буде 16 лютого онлайн-семінар і 23 лютого онлайн-семінар буде, де ми розказуємо основні типові помилки, які допускаються при написанні бізнес-планів, надаємо рекомендації стосовно правильності розрахунків, які здійснюються у бізнес-планах та в розрахункових таблицях, розказуємо, як відбувається процедура захисту бізнес-планів, які вимоги, і що підприємець повинен, на що підприємець бути готовий після того, як він отримує мікрогрант. Посилання на бізнес-семінар оцей, воно буде на сайті обласного центру зайнятості. Будь-хто може зайти на сайт обласного центру зайнятості і побачити, побачивши посилання, підключитися до цього семінару онлайн. Крім того, любий бажаючий може звернутися на гарячу лінію телефону обласного центру зайнятості. Також телефони гарячих ліній розміщені на нашому сайті, на Facebook-сторінці обласного центру зайнятості, і отримати консультації від фахівців, які займаються якраз аналізом бізнес-проєктів. Крім того, може задати на телеграм-каналі запитання фахівцям, які, розглянувши його, дадуть відповідь на тому ж телеграм-каналі цьому грантоотримувачу. Ми готові до співпраці, і ми будемо раді бачити, чим більше наших підприємців подадуть бізнес-план, значить є шанс, що більше вони пройдуть, і ми будемо раді бачити підприємців, які розвивають нашу Хмельниччину, створюють нові робочі місця, дають роботу нашим краянам. А якщо говорити про минулий рік, люди, які виграли, чи всі вони скористалися тією можливістю? Якщо ні, то які ж проблеми виникли? Дивіться, було 12 хвиль, і ви вже зазначили, 118 осіб отримали можливість отримати кошти і розвинути свою підприємницьку діяльність. На жаль, з цих 118 осіб вже є люди, які, щось помінялося в житті в них. Вже є відмови в нас від участі у проєкті, навіть ще не отримавши кошти. Крім того, 12-та хвиля у нас ще не профінансована, 11 хвиль профінансовано, 12-та хвиля ще не профінансована. З тих грантоотримувачів, які вже профінансовані, 49 вже розпочали свою підприємницьку діяльність. Вони працевлаштували вже 62 найманих працівники. Решту підприємців ще здійснюють підготовчі такі роботи. Одні шукають приміщення, інші йде процес закупівлі обладнання і встановлення цього обладнання, але процес йде. І ми вже розпочали моніторинг, тому що на службу зайнятості покладено обов'язки моніторингу, контролю за дотриманням умов договору мікрогранту. Ми розпочали моніторинг шляхом обзвону
Ми практично з кожним грантоотримувачем зв'язалися, працівники служби зайнятості, і отримали от таку інформацію стосовно того, в якій стадії зараз їх бізнес розвивається. Скоро ми розпочнемо вже не телефонний дзвін, а безпосередні візити до підприємців, які скористалися мікрогрантом і розпочали свою підприємницьку діяльність. Всім зараз готуються повідомлення про дані візити, моніторингові, ведеться, скажімо, перемовини з Державною податковою адміністрацією стосовно надання інформації про відрахування податків, внесків і соціальних платежів. Збираємо інформацію, тому ми готові до виходу з метою моніторингу до підприємців і готові приймати на опрацювання нові бізнес-плани. Тобто контроль і звітність ведеться над підприємцями? Так, є певні вимоги. Має бути певний перелік документів у кожного підприємця. Це наказ про прийомну роботу в першу чергу. Це забезпечення нормальних умов роботи. Крім того, ми будемо контролювати, чи закуплено саме те обладнання, яке вказувалось у бізнес-плані, чи використовується приміщення, якщо вони передбачено оренда на приміщення, чи є договір на оренду приміщення, на який термін він укладений, чи виконуються ті умови, які передбачені у договорі мікрогранту. А щодо грантів, їх саме беруть на розширення бізнесу чи його створення? Ви знаєте, що по Хмельницькій області, напевно, 50 на 50. Було дуже багато бізнес-проєктів, які від осіб, які вже провадять підприємницьку діяльність і розширюються. І також значна частина людей, які по-новому або з нуля формують свою підприємницьку діяльність. Дякую, пане Сергію, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаємо, спілкувалися з Сергієм Залузьком. Такими були останні новини. Більше інформації завжди знайдете на наших сторінках в соціальних мережах. І обов'язково підписуйтесь на оновлення. До зустрічі уже завтра.